Яким буде цей бренд LDO Beaujolais? Ми будемо кращими, розраховуючи здобутками наших викладачів, науковців. Ми здобудемо гарних висот. Поріг Львівського пожежно-технічного училища я приступив у 1982 році. До цього часу я працював в спеціальному конструкторському бюро «Фотон», яке займалося розробкою, виготовленням сучасного обладнання зв'язку. Воно було на рівні світових стандартів. Була відповідна практика, а в той час якраз змінювався і склад училища, і матеріально-технічна база. Тобто оновлювалася техніка, яка заходила під розділи МБС, пожежної охорони. В наших кабінетах з'являлися нові технічні засоби. І потрібно було технічно опрацьовувати, підтримати то обладнання. І тому мені запропонували поступити на службу, перейти в училище для того, щоб займатися тою технікою, впроваджувати в навчальний процес. І таким чином, в 82-му році я після посади провідного інженера спеціально-конструкторського бюро перейшов в училище на роботу. Працював завідувачим кабінетом циклу пожежної техніки, тобто не тільки опрацьовували кабінети там пожежної автоматики, зв'язку, ну і техніки, матеріалового ведення у нас кабінет був під орудою. І все начинення технічне, яке було на озброєнні, технічні засоби навчання, підтримував в належному стані, ремонтували, макети виробляли для того, щоб якісно проводилися навчальні процеси. Я в навчальному закладі з'явився чи зайшов не випадково. Чому? Тому що недалеко від навчального закладу я жив на вулиці Шевченка, і з дитячих років ми бігали. Грались на околицях нашого навчального закладу. Я бачив, як наші курсанти службу несуть, як живуть. І мені це все подобалося, але разом з тим доля вийшла так, що тільки вже, мабуть, в свідомому житті я попав в навчальний заклад. Справа в тому, що мій добрий товариш Возголубов Ігор Миколаївич працював в училищі, і коли йому запропонували перейти на викладацьку посаду, а він працював начальником кабінету, кабінетів пожежно-технічного циклу, він мені запропонував піти на його місце. В 80-х роках була така тенденція, що людей з народного господарства, які мали досвід, мали знання, запрошували на роботу в органи внутрішніх справ. І в той потік і я попав. Тому, якщо говорити, що випадково я в навчальному закладі з'явився, чи не випадково, мабуть, все ж таки це не випадковість, а доля. З самого початку, коли я приступив до виконання покладених на мене зобов'язань, ми почали велику реконструктивну роботу по навчальних кабінетах.
У нас була велика програма, були гарні в нас наставники, які надихали нас, і ми робили так, як вони нам підказували, і так, як вимагало життя. По-перше, переобладнали і кабінет автоматики, кабінет зв'язку, профілактики, техніки. Тобто цілий ряд кабінетів були модернізовані під вимоги того часу і тої техніки, яка з'явилася на озброєнні. Дуже багато робили макетів різного обладнання для того, щоб наочно можна було продемонструвати і провести навчальний процес. Ну, у 80-х роках ви прийшли начальником кабінетів, я правильно зрозуміла. Так. Розкажіть, що після того? Як йшла ваша кар'єра? Тому що я знаю, що ви на тому не зупинилися. Ну, про кар'єру ніхто не говорив і ніхто не думав. Життя просто, воно просувало мене. Після начальника кабінету через 2 роки запропонували піти на викладацьку посаду, тому що досвід був відповідний і освіта дозволяла піти на викладацьку роботу. При цьому запропонували простажуватися в вищій інженерній школі ВПТШ в місті Москві, де такі прискорені курси дали можливість повноцінно працювати на викладацькій посаді. Ну і далі старший викладач, потім вже доцент, і вже після перебудови нашого навчального закладу, коли він перейшов в розряд інституту, далі університету, було запропоновано мені очолити інститут після дипломної освіти. До теперішнього часу я і працюю в інституті після дипломної освіти на посаді доцента. Доцента кафедри ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Скажіть, будь ласка, от ви були викладачем. З ким на той час пліч-о-пліч ви працювали, пригадаєте? З багатьма чудовими людьми. І можна про кожного говорити дуже і дуже багато. Ну, по-перше, це мій близький товариш, а потім він став і моїм начальником. Це Волколупов Ігор Миколаївич. Він був натхненником і моєї роботи, і наставником в роботі, за що йому дуже вдячний. Чудова людина була, коли я приступив до виконання своїх робіт, начальник циклу, а потім і начальник училища Штепа Станіслав Павлович. Розумна людина, досвідчена людина, толерантна людина. В циклі в нас працювали і полковник Буркін, Горобець, Леонов, Шорохов, Назарук, Піскова, Шишко. Ну, дуже велика когорта людей, фахівців своєї справи. І в кожного можна було вчитись, вчитись і вчитись. Ви зараз підтримуєте з ними зв'язок, з ким можливо? Ну, безпосередньо, якщо говорити, то з усіма, які живі. Ще раз пригадую, Волколупова підтримую, Назаруком підтримую, а з іншими вже доля наша розійшлася. Тому що багатьох вже немає на світі, але пам'ять свята, і коли ми зустрічаємося з своїми товаришами, ми згадуємо їх з теплими словами.
Ви були викладачем. Зараз ви також маєте нагоду бачити курсантів, десь, можливо, бути присутнім на лекціях, парах, чи, можливо, брати участь взагалі в освітньому процесі. Яка різниця, вона є, звісно, але на вашу думку, яка різниця між тогочасними курсантами і теперішніми? Ну, окрім гаджетів і от всіх, всього того сучасного, що є. Ну, різниця дуже велика. Різниця, можливо, вона і пов'язана з тим, що ми старші стаємо, і розрив до молоді збільшується. Але мені здається, що сучасна молодь, вона більш розкута, вона більш вільна, більш має широке мислення, ви розумієте, свої погляди на життя. І до кожного питання вона ставиться індивідуально, виходячи з своїх міркувань. Якщо пригадати попередників їх, то вони були більше робітничі, більше господарські, більше такі ініціативні, на мій погляд. Розумієте? Але мені здається, що наша молодь і наші слухачі, курсанти, вони всі чудові люди, абсолютно всі, єдине, що їх треба розкривати, їхні індивідуальності, і до кожного треба мати відповідний підхід. Якщо раніше ми могли методом примусу вчити, то зараз треба тільки інтелектом брати і зацікавлювати їх. Тобто і підхід до навчання і виховання зовсім інший, і розуміння зовсім інше. Скажіть, будь ласка, кажуть, що не тільки викладач вчить аудиторію чогось, наприклад, зокрема курсантів, а завжди є той курсант, чи в даному випадку здобувач освіти, який також запам'ятовується або вчить викладача чогось такого, що він згадує потім його на все життя. Чи пригадаєте, можливо, ви свого досвіду викладацького, якогось такого курсанта, якого ви згадуєте до цієї пори? Ну, дуже багато курсантів я і згадую, і пам'ятаю, як теж своїх вчителів, тому що навчаючи, ми самі вчимося, розвиваємося, це аксіома, не можна від того відходити, тому що курсантське середовище дуже активне і розумне, і теж має свій життєвий досвід, який може надати допомогу тому викладачу. Я з теплотою згадую своїх учнів. От, наприклад, навіть можу пригадати таких курсантів, як Окартова, пам'ятаю, Кондратенка, пам'ятаю. Та багатьох я пам'ятаю. Вони щось сленговою мовою витворили, чи просто були такими винятковими, тому що йшли добре по навчанню, були дисциплінованими? Чи, можливо, був якийсь такий момент, що вони щось таке вчудили, що ви запам'ятали їх до цієї пори? Ви розумієте, пам'ятають тих, які або розумними були і були лідерами зводів груп, або тих, які шкоду робили на заняттях, або погано відносилися до занять і безпосередньо до викладача. Розумієте? Тобто в нас якраз увага в більшості звертається і привертається до лідерів і до тих, які негативні. Пасуть задніх, так, до негативних. А от основна маса, вона проходить так,
без прискіпливої уваги. І треба сказати, що оті, можна сказати, нерадиві курсанти, вони, як не дивно, по життю при зустрічі більше згадують і згадують з подякою нам, так, ніж ті, які були кращими, і ми передавали свої знання щиро і з великим бажанням. Олександр Іванович, якщо одним словом Львівський державний університет безпеки життєдіяльності для вас це? Це мій рідний дім. Ви розумієте, це мій поклик, моє натхнення. Я тут отримую енергію життя. Я, спілкуючись з молоддю, можливо, і підживлююсь від них і теж надихаю їх робити, жити, творити добре. Що би ви могли, з огляду на ваш досвід, побажати нашим викладачам? Ті, які от зараз тільки приходять, наприклад, після аспірантур, так, які тільки-тільки розпочинають свою викладацьку діяльність. Яких, можливо, помилок вони би мали якось обійти ті помилки з вашого досвіду? Ну, по-перше, мені здається, треба ставити перше питання, що ми робимо і для чого. І завдання треба ставити таким чином, щоб та інформація, ті знання були в прикладному змісті, щоб ті знання надавали подих розвиватись нашим курсантам, нашим студентам. І розвиватися не тільки професійно, але й духовно. Тут дуже багато можна було би сказати про те, як має відноситись наш викладач, наш науковець до навчального середовища. Але, по крайній мірі, треба розуміти, що ми одна сім'я, і ми повинні працювати на одне завдання. Розумієте, якщо кожен викладач буде думати, що він має перебути ті чи інші години, отримати грошове забезпечення і на тому кінець, або свою кар'єру побудувати, то нічого гарного не вийде. Нам треба безумовно розуміти, що ми повинні вчити наше молоде покоління, наших дітей, які мають будувати державу. І якщо отакі підходи будуть, я думаю, що буде і результат. Викладачам треба постійно розвиватися, не зупинятися ні на чому. Важливо прислуховуватись і до старших товаришів, і до курсантів, і до студентів, тому що від наших учнів йдуть дуже великі і запити, і побажання, і питання. І над цими питаннями треба замислюватися і знаходити правильну відповідь. Беручи під увагу основу, тобто це з чого розпочав свою діяльність, своє існування університет, за останні декілька років є відчутний стрибок вверх. Безумовно. Як технологічно, так і наповненням професорсько-викладацького складу, так і міжнародними стажуваннями, поїздками, академічними мобільностями. Можна сказати, що ЛДУ БЖД став своєрідним брендом в системі цивільного захисту України і, не побоюсь того слова, і сусідніх держав. Як ви вважаєте, за 5 років, тобто на 80-ліття, дай Боже нам всім дожити, щоб ми ще раз з вами зустрілися, якими ми будемо? Яким буде цей бренд ЛДУ БЖД? Ми будемо кращими.
Я не хочу говорити, що ми будемо взірцем в освіті, але я думаю, що виходячи з розбудови нашої матеріально-технічної бази, розраховуючи здобутками наших викладачів, науковців, ми здобудемо гарних висот. І безумовно, пожежна безпека і служба цивільного захисту нашої держави, вона тільки покращиться. Я так думаю. Ви говорилися, що на території університету було озеро. Ви скажете, де воно було? Ну, от на сучасному, де воно було? Воно було там, де зараз наш велотрек. Ого, там було озеро. Там було озеро. Там було озеро. І це була також територія університету? Це була територія навчального закладу. Вона була величезна. Але не треба говорити, що воно, та територія була доглянута, вона була захаращена. Там, де, наприклад, наш стадіон, славнозвісний зараз є, там звалище взагалі було. І коли олімпійська епопея була в країні, в Радянському Союзі, і вирішив наш уряд, що у Львові буде олімпійська база для сучасного п'ятиборства, то рішенням уряду і відокремили величезну територію від учбового закладу. І прийшлося перебудовувати залишки. І оті звалища смітники перебудували під чудовий стадіон. Охайний стадіон, затишний стадіон, безумовно. І там зараз, де наше НПЧ, там був комплекс ПСП, там була навчальна башта, де займалися прикладники. Після того там був полігон циклу пожежної техніки, де на пожежних автомобілях відпрацьовували забір води, роботу насосного обладнання і так далі. А потім вже побудували навчально-пожежну частину. Тобто за час розвитку навчального закладу ми не тільки отримували, але ми і дуже багато втрачали. Ну, і тепер зараз ми це розуміємо, з огляду на те, що ви розказали. Але зато зараз це все настільки доглянуто і затишне, що воно просто дивує.